Мотиваційне консультування – це такий спрямовуючий клієнт-центрований стиль взаємодії з пацієнтом, який допомагає людям досліджувати їх внутрішні протиріччя по відношенню до тої чи іншої поведінки, наприклад, до вживання наркотичних речовин, та допомога в тому, щоб вони починали змінювати свою поведінку. Автори цього методу – це Міллер і Рольнік. Для чого взагалі було створено мотиваційне консультування? Крім всього іншого, тому що було з'ясовано, що директивний стиль, прямі поради не допомагають нашим пацієнтам. От задумайтесь, будь ласка, про якісь найбільш складні зміни, які ви робили в своєму житті. Наприклад, зміна роботи, розлучення, одруження чи припинення паління, або навіть просто переїзд. Скільки часу проходило між тим, як ви почали про це задумуватися, і тим, що ви це вже зробили? Інколи людина тривалий час не може прийняти рішення стосовно тої чи іншої події. Люди роками кидають палити, кожен раз думаючи, що це відбудеться завтра. Починають бігати зранку, або ще якісь зміни, які можуть бути значними, або навіть незначними. Але все рівно тривалий час вони відтерміновують початок змін в своєму житті. А коли це важкі зміни, це може навіть тривати роками. Джейн Фрохаска і Карло Ді Клементе досліджували, яким чином людина проводить такі зміни в своєму житті. На прикладі тих, хто кидає палити. Вони дослідили більше 3000 людей, які вже покинули палити, і з'ясували, що є певна етапність готовності до змін в своєму житті. І вони розділили ці етапи на такі 5 етапів, як етап передусвідомлення, етап роздумування, етап прийняття рішень, етап дій і етап підтримки збереження змін. Ну і те, що інколи буває, це зрив повернення до попередніх етапів. Стадія передусвідомлення. Це стадія, коли людина ще не розуміє тих проблем, не усвідомлює тих наслідків, що відбуваються в її житті в результаті вживання. Ну, наприклад, вживання алкоголю. Людина може переживати про те, що, 2 січня був поганий фізичний стан, але не пов'язувати це з тим, скільки було вжито алкоголю напередодні. Не бути готовим змінювати щось в своєму житті. Так само і люди, які палять тютюн або марихуану, вони тривалий час вважають, що у них немає ніяких проблем, і у них немає залежності, і немає чого змінювати свою поведінку. І досить часто вони ігнорують зауваження, якщо їм хтось робить про шкідливість їх поведінки. Стадія роздумування. Це стадія, коли людина вже починає розуміти, що є якісь проблеми, які пов'язані з вживанням, ну, наприклад, там проблеми з його уважністю, проблеми з успішністю на роботі, проблеми з довірою або проблеми в спілкуванні в родині, але ще не готові змінювати свою поведінку і знаходяться на такому етапі гамлетівському там, бути чи не бути, пити чи не пити. Ще вони вважають, що так, вживання їх заспокоює, дає їм якісь переваги. Ті, хто зловживають наркотиками, інколи стверджують, вони що стають більш працьовитішими, коли на фоні вживання більш інтелектуальними. В той же час вони розуміють, що це може погіршувати їх
успішність в житті і їх взаємовідношення з рідними. Стадія прийняття рішення. Інколи люди вже прийняли рішення, да, я буду змінювати свою поведінку, все, з завтрашнього дня не п'ю. І вірять в те, що шкода досить велика, вона більша за користь, вірять в те, що зміни необхідні, але все рівно це може тривати досить довго. Чи було у вас таке, що ви вирішили, що будете бігати зранку? Але встаєте, дивитеся в вікно, там дощ, і думаєте, та, завтра. Або що потрібно вже завершувати цю роботу, бо вона не приносить ні задоволення, ні грошей, але все рівно продовжуєте туди ходити. І це якраз про стадію прийняття рішень, коли рішення вже майже прийняте, але поведінка ще не змінюється. Четверта стадія – це вже стадія дій. Коли людина прийняла рішення, вона зранку вдягла кросівки, вибігла і вже біжить. І тут вже важливо, як бігти, як ставити ногу, як відштовхуватися, куди бігти. Так само і з припиненням вживання наркотичних речовин. Що робити, щоб не було зриву, як долати патологічний потяг, як підтримувати краще соціальні зв'язки, як отримувати підтримку. І багато чого іншого має бути в арсеналі пацієнта, який почав процес змін. І стадія збереження цих змін. Інколи людина почала змінюватися, почала ходити в басейн, там спортивний зал. Це тільки початок змін. Для того, щоб зміни закріпилися, це повинно бути регулярно, тривалий час. Так само з припиненням вживання алкоголю чи нелегальних наркотиків, коли людина вже припинила вживати, але емоційні коливання, психологічні труднощі, там, відчуття провини і багато чого іншого ще не дозволяє відчути стабільність в своєму житті, і потрібно робити зусилля для того, щоб якість життя покращувалася. І може бути зрив у пацієнта, повернення до попередніх стадій або повернення до вживання. Що потрібно розуміти? Що зрив – це такий же прояв хвороби, як і будь-яка інша поведінка. Що це властиво цій хворобі, що людина, яка зловживає і стає залежною, в неї виникає якраз цей хронічний рецидивуючий процес поглиблення її проблем. І якщо відбувся зрив, що то не варто її за це лаяти, а варто підтримати і надати допомогу в тому, щоб вона намагалася вести правильний спосіб життя і утримувалася від вживання. Це така модель етапності, готовності до змін, яку проходить будь-яка людина в своєму житті стосовно тих змін, які вона намагається зробити. У випадку з пацієнтами, які вживають нелегальні опіоїди або інші психоактивні речовини, важливо при проведенні мотиваційного консультування бути емпатійним, підтримуючим, уникати конфронтації і працювати разом з клієнтом як команда проти проблеми. В роботі з пацієнтом, який завершує підтримувальну терапію агоністами опіоїдів, ми можемо використовувати такі інструменти, як квадрат Декарта, в якому ми пропонуємо пацієнту на листочку паперу розкласти здобутки та проблеми продовження підтримувальної терапії, здобутки та проблеми припинення підтримувальної терапії агоністами опіоїдів. Детальний аналіз допомагає пацієнту краще зрозуміти, що варто і що не варто зробити, і він приймає рішення, а не просто ви даєте йому якісь рекомендації. Також
Ви можете йому дати домашнє завдання стосовно того, що він робить для того, щоб зміцнити здоров'я, і які його дії можуть нанести шкоду його здоров'ю. І це також може допомогти у прийнятті правильних рішень. Крім того, можливі інші техніки мотиваційного консультування. А зараз я хочу розповісти про деякі такі невеличкі техніки, які допомагають пацієнтам. Це дослідження ситуації, яка зараз. І під час цього дослідження дуже важливо побачити оте от провалля між бажанням, яке є у пацієнта, і наявним в його житті змістом, між тим, що він хоче, і що він може зробити в своєму житті. Ролі тих проблем, які є в його житті, на які є перешкодою у напрямку його руху. І важливо також допомогти йому подивитися на позитивні і негативні сторони його поведінки, на те, які можливі зміни і що буде в результаті цих змін також позитивно і негативно. Для дослідження значення змін, цілей і проблем ви можете задавати питання, які причини, чому ви хочете цих змін, яких змін ви б хотіли в житті, чому вони для вас важливі, як це змінить ваше майбутнє, яким би ви хотіли бачити своє життя через рік, через 3 роки або через 5 років? Що для вас важливо є в житті? Як наркотики можуть бути перешкодою? І можна аналізувати за, проти, коротко і довготермінові наслідки цих різних шляхів. Більш детально ви можете подивитися на слайді в рекомендованих ресурсах та літературі. Дякую за увагу.